Добрий день, шановні гості і молодь. Вітаю вас до Українського інституту модерного мистецтва в перший концерт молодих виконавців-музикантів. Ми сподіваємося, що на майбутнє ми це будемо повторювати. В нас багато молодих талантовитих сил, і нам в інституті надзвичайно приємно в перший раз власне такий концерт влаштовувати і сьогодні дати вам ще можливість почути таланти наших молодих митців. Музичний комітет при Інституті модерного мистецтва, комітет, який очолює пан Михайло Голіян, і члени, коли зустрілися цього року і планували концерти на цей рік, власна думка прийшла, щоб відчинити салю не лише для талантовитих митців старших, але й для молоді. До того в велику міру спричинився один з наших членів комітету, пан Богдан Віявенко. І ми йому за це дуже вдячні. І сьогодні я зараз передаю програму. Пан Віявенко вам трошки оповість за наших студентів, і ми почнемо концерт. Це новий проєкт в інституті. І ідея цього проєкту наших молодих талановитих виконавців, які вже в своєму творчому шляху мають певні здобутки, а ми зараз на нашій сцені буде три лауреати різних конкурсів, дати їм можливість стати на першу сходинку професійної сцени. В нашій громаді така сходинка – це є Український інститут модерного мистецтва. Цей зал слухав не одного доброго, видатного піаніста, скрипаля, вокаліста. В цьому залі виставлялися чудові твори. І зараз ми бачимо дуже гарну виставку. І цей зал надихає на творчість. І коли ця ідея виникла, то, безумовно, іншої кращої сцени, ніж наша сцена в інституті, немає. Тим більше, такий інструмент, такий звук того інструменту. Ми зараз це будемо мати можливість почути. Сьогодні в концерті беруть участь Соломія Чуйко, піаністка, учениця 9 класу, яка три рази займала призові місця в конкурсі, в музичному конкурсі в Женеві. Софія Кирилюк, скрипалька, учениця 5 класу, лауреат музичного конкурсу «Вудсток». Піаніст Василь Чишин, учень 10 класу, так само є лауреат музичного конкурсу «Олег Женеві». І на завершення концерту виступить наш гість зі Львова, це Денис Джурин. Він закінчив Львівську музичну академію по класу флейти. І в кінці концерту нас всіх чекає сюрприз. Музичний сюрприз. Я вас вже інтригую. Але повірте, ви дістанете задоволення.